Вже від сьогодні на українських дорогах з'явилися патрульні із лазерними приладами вимірювання швидкості, труками, так їх називають. І, власне, ними будуть і користуватися і патрульні на Буковині. Де саме, що вони будуть вимірювати, в яких місцях і, власне, для чого це все робиться? Тобто повернення радарів на українських дорогах. Про це говоримо сьогодні у темі дня. Вітаю у студії Наталія Синюсик, сурдопереклад Лесі Прохоренко і наш сьогоднішній гість Артур Шкроб, начальник управління патрульної поліції Чернівецької області. Отже, вітаємо вас, пане Артуре. Сьогодні топ-тема не лише Буковина, а й всієї України – це повернення радарів і вимірювання швидкості на українських дорогах після тривалого, скажімо, такого часу, коли не перевірялася саме швидкість і саме у населених пунктах і на трасах. Кажуть, що радарів обмежена кількість. Яка ж кількість потрапила на Буковин? Один лише? Отже, я не буду казати про кількість радарів, я розповім про ділянку дороги, на якій ми починаємо. Це тільки початок. Насправді ми запустили це пілотно для того, щоб перший тиждень водії почали більше звикати. Вони розуміли, що тепер за перевищення швидкості їх будуть притягати до відповідальності. Хоча це не основний меседж, який на меті Національної поліції, департаменту патрульної поліції, кожного патрульного. Основна задача – це попередити дорожньо-транспортні пригоди, які виникають внаслідок перевищення швидкості. Оскільки перевищення швидкості – це становить дуже великий ризик того, що автомобіль, водій не зможе справитися з керуванням і уникнути ДТП або навіть тяжких наслідків. Отже, я розповім, де вже сьогодні працює. Це Н10, автомобільний шлях нашої держави. Це Старий Мамалига Чернівці або Чернівці Івано-Франківськ в напрямку з Оршівців, де знаходиться поліцейська станція нашого управління патрульної поліції Чернівецької області, до межі міста Чернівці. Вже там сьогодні були змонтовані та встановлені відповідні дорожні знаки. От, і що стосується, чому, скажімо так, обрали саме цю ділянку дороги, так і акцентуємо на ній. Тому що від початку року, на жаль, ми маємо 11 летальних випадків. Ще 5 людей отримали ушкодження. І дуже важливо, щоб, якщо навіть є якісне полотно, ну, якщо порівнювати з іншими автошляхами нашої області, водії... Це дорога нещодавно відремонтована саме повністю. От, і деякі водії, нехтуючись власною безпекою, безпекою інших учасників дорожнього руху, перевищують, допускають перевищення норм встановленої швидкості. І тому ми вже сьогодні там працюємо, ми зупиняємо водіїв. Зрозуміло, що в населених пунктах вже від початку року це дозволена швидкість 50, поза населеними вона не змінилася. Що стосується порогу толерантності, так його назвали в народі, він поки що становить 20 кілометрів. От якщо встановлено 50, тобто до відповідальності притягають після руху 70 і більше кілометрів на годину. От, але я думаю, що цю норму все ж таки приймуть, що вона буде зменшена. От, і дана ділянка дороги, вона буде показовою, і це буде тільки перший крок до того, щоб ми почали використовувати труками на інших автошляхах нашої області. Ви кажете, що лише до Чернівців ділянка, а так, що поза Чернівцями, тому що ця траса розтягується адже до КПП Мамалига, тобто вона і далі, де ж дуже швидкісна, наповнена, покриття більш-менш теж частинами дуже хороше, і вона міжнародного значення об'єднує з іншою країною. Тобто, чи вона буде в перспективі далі продовжена? Я вгадаю, що в перспективі ми будемо працювати із трукамами і будуть запроваджені все ж таки встановлені місця визначені, де будуть встановлюватися такі порушення в автоматичному режимі, без присутності самого патрульного поліцейського. От. А це тільки початок, от перший крок. Ну, наприклад, управління патрульної поліції запускалося кожне місто крок за кроком. І відбувається так само, спочатку це було управління в місті Чернівці, тепер це Чернівецька область, оскільки обслуговуємо автошляхи державного міжнародного значення. От, Н10 – це тільки перший крок. І ми працюємо там, тобто на теперішній момент маємо вже понад 50 випадків, коли ми зупинили автомобілі. Це причому, що… Сьогодні. Сьогодні. І це ми не повну робочу зміну працюємо з труками, оскільки ми проводили навчання, залучали засоби масової інформації і витрачаємо не тільки час, ми не складаємо жодних адміністративних матеріалів на сьогоднішній момент. Сьогодні поки що це така інформаційна кампанія з зупинкою і з попередженням усним. Ну, це і основний меседж. Не потрібно якомога більше водіїв зупинити, притягнути до відповідальності. Просто ми хочемо, щоб вони їхали
з тою швидкістю, яка буде безпечна, з тою швидкістю, яка дозволена законом. Тобто, щоб в разі необхідності можна було зупинити автомобіль без виникнення жодних аварійних екстремальних ситуацій для будь-якого учасника дорожнього руху. Чи ця лояльність протягом одного тижня не розслабить повністю водіїв, і з наступного понеділка вони аналогічно не будуть дотримуватися швидкісного режиму як в межах населеного пункту, так і поза ним? Жодного дня до сьогодні у патрульні поліцейські не використовували, не застосовували трукам свої діяльності. Ми показуємо людям якусь своє розуміння. От ми хочемо, щоб ми разом зрозуміли, наскільки це важливо. Ми будемо анонсувати, показувати кожного дня, скільки випадків таких ми зупинили водіїв. І немає значення, ти перевищив на 20-25 км на годину чи на 10. Ми просто зупиняємо водіїв, проводимо з ними профілактичну бесіду. Я розумію, що десь вже і не варто проводити профілактичні бесіди. Але якщо ми будемо карати, інакше не назвеш кожного водія, це буде не зовсім правильно. Отже, ми поки що ці дні, цей тиждень, ми даємо людям зрозуміти, що той час минув, коли там не притягали до відповідальності. Хоча наявність самого трукаму, це лише перший крок. Далі будуть прилади і засоби, які будуть фіксувати ці дані порушення в автоматичному режимі. Це поліцейський згідно норм чинного законодавства. Він уповноважений мати при собі на форменому одязі, автоматично встановлений в руках або встановлений в автомобілі будь-які там певні прилади, якщо це вимірювального якогось характеру, так, вони мають бути в законному порядку сертифіковані. Отже, дуже багато запитань стосовно трукамів. Це сертифікований прилад, який в серпні цього ж року, я можу назвати точну дату, я думаю, що це нічого не змінить для кожного водія, але він був заново пройшов сертифікацію, так, і він діє. У патрульних є документ, вони можуть пред'явити, показати, якщо хтось сумнівається в тому, що сертифікований прилад, або може звернутися за допомогою, безоплатну вторинну правову допомогу, або до будь-кого з юристів. А сьогодні у нас взагалі день юриста, І ми сьогодні спілкувалися з ними, власне, консультувалися, які можуть ще виникнути питання щодо цього нового радару, якими будуть працювати патрульні. І всі збігалися в рекомендаціях, що потрібно, якщо ви сумніваєтеся в якості цього приладу чи його можливості, вимагайте сертифікат. 100%. І на сайті Міністерства внутрішніх справ, власне, з'явилася інформація, що у них є сертифікат. Сертифікат над руками діє до 2021 року, і виданий він Держспецзв'язком. Можете дати скрін, шановні режисери. І, власне, цей відповідний документ потрібно вимагати все ж таки у патрульних. Чи мають патрульні, які будуть патрулювати і здійснювати роботу з трукамом, його в наявності на руках, і вони можуть, скажімо, при будь-якому ситуації подавати його? Ми забезпечуємо екіпаж, який має в себе в наявності трукам, що він мав при собі сертифікат. Тобто, якщо виникають будь-які сумніви або запитання, тобто поліцейський може елементарно продемонструвати, не передати, продемонструвати для того, щоб, можливо, було ознайомитись з даним текстом. Я маю копію навіть з собою, не вважаю доцільно зараз її показувати. Тобто, головне, що у патрульних він буде. Є на руках, так? І може кожен водій, власне, вимагати 100%. Його у патрульних. Тобто, але це не змінює самого факту. Отже, відповідаючи на будь-які запитання, сьогодні в соціальній мережі з'явилося запитання, тобто, якщо проблискові маячки не увімкнені сильного кольору, тобто, вже тоді зупинку вважати незаконною? Ні. Отже, я поясню ще раз. В першу чергу, це безпека поліцейських на дорозі, які стоять, вони світло повертають у жилетах, і проблискові маячки синього кольору, для того, щоб водії знали, що там знаходиться екіпаж управління патрульної поліції, і вони проводять ту чи іншу роботу, а саме зниження аварійності. Не притягнення до відповідальності, а просто банально треба розуміти слова. Зниження аварійності, тобто це наша ціль. Зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод, зменшити кількість аварій. І це це буде прямо пропорційний зв'язок. Чим більше ми будемо працювати зі швидкістю, тим менше будемо мати таких випадків. Інформаційна кампанія – це добре, але все ж таки певне покарання прибуде 100%. І в ролі фінансового чинника. Так, прошу графіку, як вже зміниться покарання за те, що перевищили хоча б на дозволених плюс 20, штраф 255,
5 гривень, на дозволену швидкість плюс 50 – 510. Чи ці штрафи будуть діяти в якихось більших розмірах щодо злісних, скажімо, порушників, яких будуть неодноразово притягувати до відповідальності за одне й те саме порушення? Відповідаю одразу на ваше запитання. Дійсно, є стаття 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Частина перша – це коли на 20 км на годину перевищену норму, і частина третя – це коли на 50, тобто і санкції, відповідно, вже ми бачили на екрані. Є також чітко КУпАП регламентує випадки, в яких притягаються водії, порушення яких зафіксовані в автоматичному режимі. Ця система також буде діяти. От, наприклад, ми нещодавно спільно там із службою автомобільних доріг ми визначали такі місця, де було б краще. Ми цю інформацію з усіх регіонів, з усіх обласних центрів направили в Київ для того, щоб вони її опрацювали. Ми направляли аргументацію, в яких місцях доречніше, в яких місцях необхідно, в яких місцях обов'язковому порядку потрібно встановлювати ті прилади, які будуть фіксувати порушення, які нададуть змогу знову ж таки зменшити аварійність. Не зробити більшу кількість порушників, тобто це, ну, в цьому немає ніякого змісту, чим більше водіїв покарати, а навпаки, от елементарно… Поповнення бюджету. Ну, це як супутній, це є метод, скажімо так, впливу, тобто адміністративного впливу, штраф, якщо ти не хочеш сплачувати штрафні санкції, це в даному випадку грошові кошти, це не тільки твої кошти, це кошти твоєї сім'ї, твоїх дітей, твоєї дружини або чоловіка, батьків. От, то просто не порушуй правила дорожнього руху. Але все ж таки ми повертаємось до того, що по всій Україні, от з сьогоднішнього дня ми почали дану акцію. Ми працюємо перші дні, пояснюємо, поговоримо. От, дуже багато інформації, ми будемо відповідати на всі запитання. Для нас це також цікавий досвід, тому що чому? Перше, це реально десь показник зменшення аварійності. Тобто це та ціль, яку ставлю перед собою я, як керівник управління патрульної поліції. Це зменшення вуличної злочинності, зменшення аварійності на дорогах. Направду кажучи, це не єдина аварійна небезпечна 100%. Ділянка на Буковині. Не лише оця частина траси Н-10 Стрийма-Малига. Є ще дуже багато аварійних ділянок. Я вам скажу більше. Ми абсолютно володіємо повною інформацією. Ми в тих місцях, що ділянках доріг, що відносяться до сфери обслуговування управління патрульної поліції, і не тільки управління патрульної поліції, іноді навіть і для прикладу, да? Ділянка дороги Р-62 Чернівці-Сторожинець. Ділянка дороги, де дуже часто порушують правила дорожнього руху. Говорю, які. Дуже часто дорожньо-транспортні пригоди. Саме так. Іноді от в літній період часу, коли збільшувалась кількість відвідувачів, які їхали в гірську місцевість, в Вижницький район, Путильський район, Красноїрський, так, ну, в ці прикордонну зону, щоб можливо відпочивати. В першу чергу, коли нам їхали туди з дітьми. Час від часу ми направляли туди свої екіпажі з метою. Навіть коли є екіпаж з синім проблисковим маячком, якщо він працює, притягує до відповідальності одного водія, інші водії повідомляють, ми знаємо, яким чином, що на даній ділянці дороги працюють поліцейські, і це вже стимулює. Тобто, якщо навіть хтось блимає ближнім світлом фара поданням іншому водієві, ну нехай так робить. Тобто, щоб інші знали, що не варто порушувати, інакше ти будеш покараний. Тобто це вже стимулює водіїв вести себе правильно. А якщо це, ну, прямо ми відслідковуємо цей зв'язок, то наступний крок – це зменшення аварійності. Ну, і це той результат, до якого ми прагнемо. Власне, ми починали, я починала ефір з того, скільки їх. Ви не захотіли відповісти. Це є таємниця? Їх кількість буде збільшуватись, я відповім так. Ну, поки що він один, я так розумію. На даний момент ми поставили один екіпаж, який працює. На даний момент тільки що. Але воно буде… Постійно будемо збільшувати кількість. І місце дислокації. Воно буде мінятися, скажімо так, щоб от водії, вони мають бути попереджені якимись відповідними знаками, що там так ведеться відео чи фотофіксація патрульними, але все ж таки, чи буде змінюватися місце дислокації, яким чином це буде відбуватися? Отже, встановлюються відповідні дорожні знаки, які попереджають, що на даній ділянці дороги відбувається фотофіксація, фото-відеофіксація порушень. Тобто сьогодні ми вже їх бачили,
Я в сторінці Фейсбук або в Інстаграм, а також на сторінці управління патрульної поліції розмістив, щоб всі бачили, як працюють поліцейські, який вигляд мають ці знаки. Тобто, якщо ми будемо рухатися Н10, ми встановили там ці дорожні знаки, тобто на цій ділянці ми працюємо. Будемо далі встановлювати. Ми не будемо казати, що сьогодні ми працюємо на перехресті. Ну ось ви про це ідея розмова. Щоб це не було просто, що люди вже знають і там не перевищують, а проїхали 10 кілометрів і вже ганяють по повній. Але як мінімум тепер вони будуть знати, що на Н10 вже від сьогоднішнього дня працюють. Це законна підставка, підстава відповідності до статті 35, зупинити будь-який автомобіль, який перевищує. Ну і моя просто рекомендація і порада всім водіям, яка? От якщо вас зупинив екіпаж управління патрульної поліції, навіть якщо він зафіксував там перевищення або на 5-10 кілометрів на годину встановленої швидкості, у вас просто перевірять документи, щоб знати, що повністю в порядку у вас все з документами, з автомобілем. Ну, тому що у нас в країні війна. Ми всі розуміємо, що дуже часто, на жаль, вчиняються правопорушення кримінального характеру. Задля безпеки самих же громадян і поліцейських, всіх навколо, превентивна міра – це перевірка документів, перевірка там автомобіля, і відпускають водія. Його попереджають про відповідальність. Тобто, що за дане порушення є така-така відповідальність. От сьогодні, поки що ми вас зупинили, провели з вами роз'яснення бесіду, пояснили, що вже працюють руками, якщо ви не знали, а що таке, а як, а є сертифікат, можливо, ознайомили сертифікатом з правами, якщо ви не бажаєте, от такий-такий порядок. І водії між собою будуть спілкуватися в різних соціальних мережах, пояснювати, розповідати. І задають запитання мені, зокрема, іншим поліцейським, зокрема, ми на них будемо відповідати. От. А стосовно розміщення, однозначно ми будемо збільшувати покриття сфери обслуговування, саме трукамів, де вони будуть працювати. І не будемо говорити, на якому перехресті. Тобто ми будемо працювати, я сподіваюся, що в найшвидший час на всій території обслуговування – це і місто, і область, але в першу чергу це де найбільшу швидкість набирають. Там, де є прямі ділянки доріг, дороги державного міжнародного значення. Тим більше, якщо це краще відремонтоване, тобто якщо Н03 нам ремонтують, так продовжується ремонт. І знову ж таки водії, чим краще дорожнє полотно, чим намагаються набрати більшу швидкість, їхати швидше. А це, в свою чергу, за тих чи інших ситуацій, порушення правил маневрування і так далі, і тому подібне, тобто виникає аварійність. Ну, але це викликане збільшенням швидкості. Ви казали, що вже сьогодні є прецеденти, що дуже багатьох зупинили за перевищення. Як реагують, на вашу думку, і за словами ваших патрульних? Тобто, поки що, якої є реакція на зупинки? В першу чергу, це здивування, цікавість самих же водіїв. Багато кому цікаво, а що тепер так буде, а що вже зупиняють, а цей прилад у вас є, а це ви його просто знайшли, чи він у вас дійсно сертифікований і стоїть на балансі. Ну, от різні запитання виникають, але розуміють, тим більше ми залучаємо засоби масової інформації, щоб вони побачили, як ми працюємо, щоб розповіли якомога більшому колу громадян. От, і водії десь вони з розумінням, десь не без розуміння відносяться, але сьогодні ведуть всі чемно себе і розуміють, що цей тиждень це тільки поки не накладають штраф. Так, і це тільки ось декілька днів. Ми будемо, скажімо так, входити в колію даного діяння. А далі, вже якщо ти будеш порушувати, ти будеш притягнутий до відповідальності. Ну, давайте зараз послухаємо точку зору кількох водіїв, які ми випадково запитали на вулицях Чернівців, як вони сприйняли новину про те, що радари знову ж таки на дорогах Буковини. Менше аварій буде. А ви взагалі як дотримуєтеся всіх правил дорожнього руху в плані швидкості? Ні. А що будете робити? Як будете реагувати на такі новини? Будемо вже дотримуватися своїх правил. І смертності на дорогах, і всьому поможе. Так само, як і в Європі, воно поширене і в місті, і поза межами міста. Так що немає проблем. Це тільки позитивно. Готові сплачувати штрафи? Ну, так. Думаю, що потрібно, що менше. Що менше ганяли по вулицях. Якщо буде порядок, то буду платити. А якщо ні, якщо будуть брати хабарі, то нема смисла цих штрафів. Поміняє, що більше будуть хабарів брати. Більше будуть мати міліцієнти, грошей тепер. Знаєте, я подорожувала буквально місяць назад в Румунію, там теж є такі радари, і вони нібито мають присилати штрафи. Ми насправді, як і наші друзі, перевіряли, тобто нічого не надходить, навіть якщо це в Румунії. Тому якщо в Румунії це надія, я не впевнена, що в Україні буде це діяти. Якщо побачать, що карають якихось перших людей, побачать на прикладі когось, то почнуть дотримуватись. Тому потрібно спочатку почати діяти, вже потім будуть дивитись інші і також робити. Все пов'язано, самі розумієте, з чим? З
фактично інколи злочинними діяннями водіїв, які сідають за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Це в першу чергу. І безвідповідальність водіїв на всій території України фактично. Я не роблю виключення, чи це Буковина, чи це Київщина, чи це Дніпропетровщина. Тому я рахую, що вказана обставина якраз трошки стабілізує ситуацію і буде дисциплінувати наших водіїв. Адже ви почули реакцію водіїв і звучала фраза, власне, про те запобігання корупції, як зараз це називають. І коли будуть працювати патрульні, чи в них будуть включені боді-камери для того, аби весь цей процес від фіксації до складання, можливо, протоколу був чесним і прозорим, і потім у суді мали докази, що одна сторона, що інша? Отже, відповідаю на ваше запитання. Трукам – це прилад, який побудований таким чином, щоб жодного втручання поліцейський не мав доступу до тої фіксації. Він налаштування відбувається до моменту виїзду екіпажу і встановлюються межі граничної, від якої швидкості він починає знімати, і момент, коли він закінчує. Тобто і екіпажі, коли будуть здійснювати перезмінку або будуть на управлінні, на заводській, от вони будуть здавати інформацію, ця інформація буде зберігатися на сервері. Тобто і фактично патрульний на лінії, який відбуває, ну, який знаходиться в екіпажі, він не має доступу до даної інформації. От є спрацювання, потім працівники відділу моніторингу, відділу адміністративної практики просто банально перевіряють кількість спрацювань, якщо вони є, і кількість накладених стягнень. От, ну, поки що ми цього не робимо, ми для себе, для цікавості робимо, як фіксує, що фіксує, які водії, які автомобілі і так далі, і тому подібне. Все ж таки боді-камери будуть включені 100%. Під час? Що стосується боді-камер, всі життєві обставини, я про що говорю? Вже 2,5 роки ми кожного дня вчимося. Після будь-яких подій, хороших або не дуже хороших, які спіткають наше управління, вони спонукають все ж таки вдосконалюватись. І кожен поліцейський на сьогоднішній день розуміє важливість використання відеореєстратора і боді-камери. Це, на першу чергу, захист самого поліцейського. Що стосується там декількох тез, я абсолютно погоджуся там з останнім спікером, що п'яний водій – це потенційний вбивця. Дуже багато випадків, коли нам повідомляють громадяни, от ми нещодавно розмістили в Фейсбуці такий подібний матеріал, що нам повідомили, ми вберегли чиєсь життя. Що стосується іноземців, тобто які прибувають на території України. Оце євробляхи. От про євробляхи, як їх називають, я кажу транспортні засоби іноземної реєстрації. У нас кажуть простіше, тому що іноземці не так часто порушують і можливо. Я відповідаю на ваше запитання. І про іноземців, і про громадян України, які рухаються на таких транспортних засобах. Немає значення. Якщо транспортний засіб, це не має прив'язки до номерного знаку. Він порушив швидкісний режим, він зупинений, водія перевіряють документи і за необхідності винесуть постанову. Тобто, якщо він перевищив на відповідну кількість кілометрів. Що стосується іноземців, тобто законодавець передбачив певний порядок. Якщо на нього накладено адміністративний штраф, і він його не сплатив, на кордоні його зупиняють, і він не зможе перетинати кордон в жодному напрямку, якщо не буде сплачувати дані штрафи. Це якщо один важіль впливу. Тому я просто рекомендую і даю таку пораду ще одну. Тобто, якщо хтось з іноземців все ж таки притягується до адміністративної відповідальності, ми будемо вживати заходів, щоб направляти відповідні інстанції цю інформацію. Ну от, а водіям, які там сумніваються або їм цікаво, задавайте запитання, пишіть, звертайтесь до юристів. Я ж кажу, що користуючись нагодою сьогодні, я за фахом теж юрист, хочу привітати колег з Днем юриста. Це чудовий світлий день. От, кожна людина має право на справедливий суд і на правову допомогу. І це так має бути. Ну, от, власне, за 8 років тому, коли ще були співробітники ДАІ, також були спроби все ж таки працювати з радарами, і тоді було дуже величезна кількість оскаржень, і рішення суду дуже часто були на боці водіїв, тому що сертифікатів не було. В чому різниця між тим приладом, тими радарами і цими? Тобто, чому цим можна довіряти, а тим не було? От як вам пояснювали, чому саме це хороші прилади, які вимірюють точну швидкість? Отже, дивіться, згідно технічних характеристик, цю інформацію можна отримати в інтернеті, у мережі. Похибка там допускається кілометр, півтора до двох, так? Похибка, тобто вправо-ліво, це умовно кажучи, як може працювати радар. Що стосується швидкості встановленої, тобто вони проходять повірку, сертифікацію відповідну. Це є спеціалізована установа, служба, яка це робить. І є норма, яка регламентує, скільки часу, на який період часу мінімум має відбуватись сертифікація даного приладу, що він діяв правильно, чітко.
І це вже є, буде доказом в суді для того, щоб суддя виніс абсолютно повністю розглянути, неупереджене, тобто законне рішення. Ну, і ось наприкінці нашого ефіру ми дуже багато сьогодні говорили, для чого, власне, це все. Це не стільки каральний, а стільки метод для убезпечення нашого з вами життя і безпеки, як тих, хто рухається у якості водія, так і тих, хто рухається у якості пішоходів. Тому давайте ще раз подивимося на швидкісний режим, як він впливає на смертельні випадки. От, власне, якщо швидкість у 50, будь ласка, режисер, дайте графіку. Якщо це швидкість встановлена до 50, кількість летальних випадків і якої ситуація може бути, якщо вона перевищує, власне, от позначку в 50. Тому головне, щоб дотримувалися водії ось цього швидкісного режиму в населених пунктах. І будемо думати, що хоча б цей момент, що з'явилися вже радари, хоч трошечки буде змінить ситуацію на Буковині, яка останній рік не є з кращою. Так? Ну, що стосується кращої, не кращої, тобто тут ж можна порівнювати. Я взагалі не хочу давати жодних там якісних характеристик. Я говорю про те, що кожного дня треба робити все від нас залежне, щоб смертність на дорогах, смертність дитяча, смертність, дитячий травматизм зменшилась. Це взагалі. Тобто, якщо ми їдемо в населеному пункті, тобто неподалік шкіл, навчальних вищих, середньої ланки, да, навчальних закладів, тобто жилі якісь квартали або населені пункти, зокрема, є пішоходи. Закликаю взагалі пішоходів, оскільки це дуже велика проблема. Переходити дорогу у встановлених місцях. І врегульовані, нерегульовані пішохідні переходи, перехрестя. І дивитися так само на реакцію водіїв, тому що... Немає значення, хто в результаті залишиться правий, хто перший почав рух, хто мав перевагу у русі. От, а життя і здоров'я, життя одне, тобто його не повернути, здоров'я також. Тобто це потрібно цінувати, воно належить ще нашим близьким. От, і немає значення. Дорожньо-транспортна пригода, вона сама по собі не є умисним діянням. Ніхто навмисно, тобто це крайні випадки, так, кримінально карані, коли хтось умисно хоче вчинити ДТП. Але так чи інакше, через свою необережність, так, або якусь зухвалість, допускаємо, тобто сідаємо п'яні за кермо або порушуємо правила безпеки. От нещодавно ми мали дорожньо-транспортну пригоду на Е03, коротенько розповім, де двоє водіїв легкових автомобілів зіткнулися. Водій, який був пристебнутий, залишився майже неушкоджений. Водій, який не був пристебнутий, був тяжко травмований. Це говорить про правила дорожнього руху, їх важливість. От, власне, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Ми далі будемо відстежувати, як будуть працювати оці нововведення на території Буковини. На цьому ставимо крапку на сьогодні. І бажаємо вам гарного вечора. Залишайтесь надалі з телеканалом «Буковина». До побачення.